Село Великі Зозулинці у Красилівському районі сьогодні ховає своїх героїв. 100 років тому 26 закатованих насильницькою смертю вояків армії Української Народної Республіки скинули у братську могилу. За словами відповідального секретаря Державної міжвідомчої комісії з увічнення пам'яті Святослава Шеремета, розкопки та дослідження тривали протягом 10 років. Тут є людські останки, є масове поховання, були проведені ексгумаційні роботи, ексгумаційні дослідження, під час яких були вилучені останки, проведена ексгумація, і сьогодні відбулося урочисте перепоховання. У жовтні цього року співробітники комунального підприємства Львівської обласної ради «Доля» спільно з Українським інститутом національної пам'яті дослідили поховальну яму на території села. За словами представника Українського інституту національної пам'яті Владислава Куценка, ймовірно, загиблі воїни були солдатами 6-го запасового полку, що на Надніпрянщині. Переважно прізвище можна встановити по метричних книгах, які залишаються в архівах, але це стосується тільки тоді, коли є одиночні поховання. Так? Коли людина, скажімо, якийсь ветеран чи місцевий, який служив в армії УНР, помер, його поховали на цвинтарі, тоді ми зможемо встановити і місце поховання, зможемо встановити і його прізвище, ім'я. На жаль, в даній ситуації такої можливості не було.